Це ужгородець Олександр Авекян. Чоловіка збила машина на пішохідному переході на вулиці Капушанській між супермаркетами «Велмарт» і АТБ 23 грудня 2019 року. ДТП трапилося ввечері о 17:30. Каже, перед переходом подивився у всі сторони, аби переконатися, що автівок нема, і пішов через дорогу. Половина дороги я пройшов. Моментом я подивився направо і бачу машину і... Первая мысль, что я не успею пробежать. Как я среагировал в этот момент, момент удара, я не помню. Потерял сознание от столкновения. Лежал сколько, не знаю. Прийшов до тями від болю вже в лікарні. Діагноз – перелом другого шийного хребця. За місяць виписався, проте здоров'я вже не повернути. Наслідки залишаються важкими – постійні болі, головокружіння, дезорієнтація, безсоння. У висновку судмедексперт вказав важкі тілесні ушкодження. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Особу водія встановлено. Зараз він перебуває у Словаччині. Почти 7 місяців пройшло після происшествия. І практично єдине, що зроблено, це мені вручили статус потерпілого. Було змінено одного слідчого, намагалися дізнатися в нього, які він проводить дії, давалися навіть нам підказки для того, що є камери відеонагляду, які дивляться з боку АТБ і з Велмарту. Є також відеокамери на стовпах проїжджої частини. Тобто слідчий, якщо б він хотів, він би зібрав ці матеріали для того, щоб вже в порядку кримінального провадження мати по справі. Поскаржився на затягування слідчим справи на гарячу лінію у поліцію, прокуратуру. Проте всі футболять до першої інстанції, до слідчого, на роботу якого і скаржилися. Замкнений круг, каже потерпілий. До цього часу по справі не положені серйозні слідчі дії. Що мається на увазі? Тобто елементарно завданнями кримінального процесуального закону є три базові речі. Це забезпечення швидкого, повного та неупередженого розслідування. В даному випадку цього нічого зроблено не було. Від безвиході і бездіяльності правоохоронних органів потерпілий звернувся до ЗМІ, зокрема до редакції «М-студіо». Хоче надати справі огласки, аби якнайшвидше Терези Феміди нахилилися у сторону істини. Журналісти, у свою чергу, звернулися до поліції і прокуратури за роз'ясненнями. Проведено ряд експертиз, але наразі слідству необхідно провести таку слідчу дію, як слідчий експеримент. Для даної слідчої дії необхідна участь обох сторін, учасників даного ДТП. Оскільки інший учасник аварії зараз перебуває за кордоном і в зв'язку із карантинними заходами не має можливості повернутися на територію України, то ми мусимо очікувати на його повернення, і як тільки він повертає на територію України, одразу проводиться слідчий експеримент, вже буде встановлено вину кожного з учасників, і в подальшому вже буде скеровуватися справа до суду. Очікується проведення слідчого експерименту. Станом на тепер його провести не було можливості, оскільки водій автівки «Форд» зараз перебуває за межами території України. При розмові із ним, слідчі поліції розмовляв з ним, він пояснює причини тривалої відсутності і неповернення до України діючими карантинними обмеженнями. Ця інформація вже неодноразово доводилась до відома і потерпілого, ці об'єктивні причини, власне, непроведення слідчого експерименту. Чимало питань залишилося у потерпілого. Як водій автівки виїхав за кордон, якщо є фігурантом справи? Що буде, якщо він не повернеться? Як просуватиметься слідство? Може чи не може людина виїхати за кордон? Дивіться, яка ситуація. Обмеження на виїзд за кордон накладається судом. Накладається судом після повідомлення людині про підозру і обрання її запобіжного заходу, під час обрання її запобіжного заходу. Станом на тепер підозру не повідомлено. У нас така інформація, що з ним контактували, він бажає сприяти розслідуванню, але не може повернутися на територію України з тих причин, які я вже озвучила, через карантинні заходи. Потерпілому, який втратив здоров'я, залишається очікувати повернення водія автівки для проведення слідчого експерименту, аби справа зрушила з місця. Проте Олександра Авакяна такий хід розвитку подій не влаштовує. Буде скаржитися на бездіяльність правоохоронних органів і надалі.